Ще у липні минулого року до міської маршрутної мережі був внесений проект автобусного маршруту за номером 228. У вересні серед автоперевізників був проведений конкурс для освоєння цього маршруту. В початку року по ініціативі міського голови комунальне підприємство «Міський тролейбус» отримало доручення рассмотрения и начала организации работ на автобусном маршруте. Для этого мы в феврале месяце взяли в аренду 5 автобусов марки МАН-202 вместимостью 100 пассажиров мест. И сегодня проводим организационную подготовку к работе организационных моментов. До організаційних моментів відносять регламентні роботи, проведення технічних оглядів усіх 5 автобусів, заміну експлуатаційних матеріалів та мастил, перевірку двигуна та гальмів, розрахунок тарифів. Транспортники запевняють, що проїзд в автобусі буде дешевшим, аніж у маршрутному таксі. До того ж, у всіх автобусах будуть встановлені системи GPS. 2 автобуси облаштовані пандусами. Перші 3 місяці машини працюватимуть в експериментальному режимі, після чого буде зроблений аналіз доцільності цього маршруту. Ми хочемо перше ізучити пассажиропоток на этом маршруте. Второе – сменяемость пассажиров. И третье, самое главное, конечно же, это спрос и заинтересованность пассажиров в самом протяженном автобусном маршруте города. Этот маршрут по нашим замерам составляет по времени проезда с начальной в конечную точку от площади освобождения до фабрики РОФ-1 Северного ГОКа будет составлять 1:50. Поэтому нам бы хотелось эти все моменты в режиме эксперимента исследовать и изучить. Планується, що на маршруті буде працювати 4 автобуси, одна машина буде у резерві. Кількість пільговиків не обмежена. На маршрут за номером 228, площа Визволення, рудозбагачувальна фабрика номер 1 північного комбінату, всі автобуси вийдуть 1 березня.